ми підтримуємо безперервність всіх основних наших бізнес-процесів. Щодо, наприклад, того ж видобутку на заході України, ми збільшуємо видобуток. А на сході в нас є падіння, але незначне. Тобто, в цілому, якщо подивитися, в нас падіння до довоєнного рівня приблизно 2%. Це навіть краще, ніж у приватних компаніях, які зазвичай все було краще. Але у них, наприклад, падіння приблизно 11%, у нас 2%, тобто набагато менше. Тобто, навіть в таких умовах ми намагаємося і зберігати активи, і максимально створювати цінність для наших споживачів і для країни, розуміючи, наскільки це важливо для країни, наскільки важливим Нафтогаз є для країни. Перші місяці війни ми також розуміли нашу фінансову відповідальність перед країною. Ми забезпечували приблизно третину всіх податкових надходжень до держбюджету. Тобто ми розуміли, що від нас залежить ще фінансова стабільність України. Ми страхували енергетиків газом, які бо інакше були б відключені в Ялові по всій Україні. Страхували, мається на увазі, давали газ, за який вони досі не заплатили. Тобто це питання було як і необхідності отримання цього палива, так і неспроможності платити через постійні вади ринку на електроенергії. Тому, відповідно, в таких умовах доводилося працювати.